Добрий вечір, пане Володимире. Тут якраз зайшла мова за децентралізацію, і вже кілька разів у програмі звучало і посилання на політичних експертів, які вбачають певну небезпеку в тому, що перемагають дуже часто на місцевих виборах місцеві політичні проекти. Звучала фраза, що це може спричинитися до поляризації. Є думка, що це може спричинитися до федералізації країни. От, скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз у Вінниці? У вас же ж там європейська стратегія Гройсмана, наскільки відомо за попередніми результатами, отримала свого мера і має шанс монобільшість сформувати у міській раді. Чи бачите ви загрози децентралізації через оцю поляризацію і федералізацію, можливо? Дякую, доброго вечора всім. Я дякую, що я за останній час чую дуже багато відгуків позитивних про реформу децентралізації, про моє професійне дитя, яке я розпочав у 2014 році, одразу в уряді після Революції Гідності. Я справді зараз знаходжусь в Києві, а не в Вінниці. Так, дійсно, наша команда української стратегії Гройсмана, по попереднім даним, перемагає на виборах мера, очолив чи отримав перемогу Сергій Моргунов від нашої команди. Українська стратегія отримує в міській раді більше 50%. Ми вже можемо констатувати, що в Вінницькій області ми отримали перемогу в 29 об'єднаних територіальних громадах мери від нашої команди. І також ми надіємося, і попередні підрахунки це показують, що ми отримаємо перше місце з серйозним відривом в обласну раду. Це говорить про те, що ми візьмемо на себе відповідальність і максимально ефективно реалізуємо децентралізацію, тому сьогодні хочу подякувати всім українцям, тому що ми ще йшли в різні громади в інших областях, але про це згодом. Хто віддав голос за нашу професійну команду, і хочу сказати, що ми не підведемо, що ми дуже цінуємо вашу довіру і виправдаємо. Все зробимо для того, щоб у нас був з вами спільний успіх. А це, що стосується нашої команди і перемоги у Вінницькій області, в місті Вінниці. Знаєте, ці вибори показали, що українці є дуже мудрими людьми, і вони дуже чітко можуть відрізнити хорошого господарника, хорошого господаря від такого популіста, який навряд чи може щось принести позитивне. Привідкрию вам секрет про те, що усі партії політичні, які присутні сьогодні в парламенті, не задоволені результатом своїх виборів. Вони зараз думають, всі їхні штаби і піарщики, як же так порозказати, що вони начебто виграли. Хочу сказати, що переконливої перемоги не отримала жодна політична партія, яка знаходиться в парламенті. Через тотальну, на мій погляд, недовіру суспільству. Вони вже там попрацювали більше року. І по великому рахунку, чи у владі, чи в опозиції, вони мають достатньо негативну оцінку. І це є об'єктивно, тому що ми не побачили від влади жодної якісної професійності, правильних підходів у справах державних. І сьогодні українці говорять про те, що держава йде не в правильному напрямку. І це дуже загрозлива ситуація. Те, що ми бачимо сьогодні, що існують два паралельних світи. Це світ української київської політики, те, що ми зараз бачимо в ефірі. Вони міряються, хто більше, хто менше, хто кого куди заведе, виведе і так далі. Але я щось не почув за оцю там годину, да, про реальні речі, які цікавлять сьогодні людей. Бюджету країни немає, доходи у людей падають, безробіття зростає, а люди ледве кінці з кінцями зводять по своїм доходам. І все немає сьогодні в перспективі там найближчих років гарного сценарію. А влада робить, ну, знаєте, таку якби добру міну при поганій грі. Але від цієї гри страждають безпосередньо люди, безпосередньо українці. Якщо в студії була розмова про те, що одні розкалюють на заході країну, інші розколюють на сході країни. І я думаю, що багато українців це можуть погодитися. Але ще є в центрі некомпетентна, непрофесійна влада, яка розвалює її зсередини. І всі це відчувають. Тому ключовим питанням сьогодні є саме децентралізація. Коли ми створили нормальні умови для місцевих влад отримати фінансові ресурси і повноваження, це дало нам стабільність і стійкість. І хто сьогодні говорить про те, що є загрози сепаратизму, що є загрози якихось інших викликів, вони або лукавлять, або по великому рахунку неадекватно оцінюють ситуацію. У нас можуть бути загрози, от говорять, що там є самопроголошені дві виборчих комісії. Так я вам хочу сказати, що там, де вони про самопроголошені, цих людей треба терміново затримати і привести до відповідальності через цю правоохоронну систему.
І тоді влада буде показувати, або держава, що в Україні є закон. Закон, який потрібно дотримуватись. І тут ні до чого ця децентралізація. Коли я прийшов в 2014 році, я говорив про децентралізацію, а бойовики на Сході говорили про федералізацію. Федералізація – це взагалі не наш шлях. А от децентралізація, яка дає розподіл повноважень між місцевою владою, між центральною владою, зрозуміло, компетенції, зрозуміло, фінансові ресурси. Єдине, про що я ще жалкую, що мені не вдалося, на превеликий жаль, я не мав якби такої серйозної притримки в парламенті, щоб провести її через Конституцію, цю зміну в децентралізацію, щоб вона була непорушна. Але я це зроблю в будь-якому випадку. Да, 10 років назад мені мало хто вірив, що мені вдасться зробити децентралізацію. Сьогодні вона стала реальністю. Так і я про це говорю. Ми захистимо децентралізацію Конституції і покажемо, що таке ефективне управління через механізми децентралізації. А центральним політикам я хочу сказати тільки єдине, що пора вже припиняти ці якби, політичні розмови. Треба все ж таки переходити з київського рівня такої політики, да, на реальний рівень реального життя людей і розуміти, що там відбувається, і приймати необхідні рішення. А те, що приймає сьогодні парламент, на превеликий жаль, як ви могли прийняти рішення про продаж української землі? Пане Гройсман, до вас є от запитання від пана Корнієнка зі «Слуги народу». Це не запитання, це більше так, мабуть, думка, да, що за останній рік все-таки ви ж слідкуєте, Володимир Борисович, те, що відбувається, да, і все-таки цей склад парламенту зробив дуже багато для того, щоб реформа була завершена частково під ці місцеві вибори. І наступним етапом ми дійсно будемо працювати над тим, щоб прийняти зміни до Конституції. Чи будете ви нас підтримувати в цьому процесі публічно, незважаючи на те, що ви не є зараз народним депутатом, але ви дійсно один з авторів цієї реформи? Чи будете ви нам допомагати переконувати колег по парламенту дати ті самі 300 голосів під цю важливу реформу? Власне, я хочу сказати вам, що для мене ця реформа є дуже важливою, і вона є важливою для українців. Децентралізація – це якраз про нову якість життя, розвиток місцевої економіки, про робочі місця, про інфраструктуру, про освіту, про медицину, про інші послуги, про громадське середовище і так далі. Тому все те, що буде напрацьовано, а в принципі є Конституція, яка була нами напрацьована, мені, на жаль, тоді з президентом діючим ми не змогли знайти якби, консенсусу в тому, щоб це було достатньо правильно збалансована влада. Якщо ви будете пропонувати, і парламентські фракції будуть підтримувати збалансовану систему Конституції, яка закріпить децентралізацію на умовах і субсидіарності, і визначенням компетенції, і закріпленням фінансових ресурсів, я обов'язково це буду підтримувати. Єдине, що хочу вам зразу сказати, що префекти, які мають виконувати контрольні функції, вони мають бути в Конституції підпорядковані саме уряду України, а не президенту, оскільки уряд України – це є найвищий виконавчий орган держави. Ми маємо створювати, послухайте уважно, ми маємо створювати систему. Ця система має продукувати правильні рішення. Ми маємо забрати конфлікти між президентом і урядом. Не між особистостями, а між інституціями. І це дасть нам абсолютно нову швидкість прийняття рішень і нову якість. І люди це будуть відчувати. Ми маємо це зробити заради України і українців. Не треба приймати рішення, виходячи з того, де сьогодні хто знаходиться на якій посаді. Треба приймати рішення ефективні, які дадуть можливість розвиватись країні, а не створювати постійні конфлікти. І багато інших речей, які можливо прописати в Конституції, якщо це буде відповідати справжній децентралізації, а не фейковій, я обов'язково буду, не то щоб це підтримувати, я буду це ініціювати. Дякую, пане Гройсман, за те, що долучилися до свободи слова. Володимир Гройсман був з нами на зв'язку.